Вітаю ще раз в студії Луна Довгань. Всім вдалого дня. Продовжимо далі нашу програму. Дякую, що з нами. І зараз будемо говорити. Ось про що 31 серпня в Україні стартує український тиждень моди, як пише голова комітету Ukrainian Fashion Week Ірина Денлевська в своєму Фейсбуку. Їй знову хвилюючи. Чому що цікавого очікувати на цих сезонах моди? Скільки буде учасників? Чи будуть іноземні гості? Наскільки відомі українські дизайнери за кордоном? Як вони просувають нашу країну у світі? Все це просто. То зараз телефонуйте, пишіть свої запитання. Радіон В кажемо те, що знаємо. Пані Ірино, доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. Ми знаємо, що у вас зараз дуже щільний графік. Ви в підготовці і вам в 43 третє хвилюючі, вже Так, да, Я написала, да, написала, згадала радянські жарти старі про хвилюючі. Написала ще дуже хвилююча. Хвилюєшся завжди, тому що кожен раз ставиш для себе якісь нові. Нові планки, нові нові рубежі, а потім біжиш до них, а потім намагаєшся сам дострибнути. Ну, ви ж уже могли б звикнути. Ось кажуть про те, що там постійно ключ. Але коли вже багато років, вже якось має бути ні? Ну, знаєте, Ілон, для нас дуже важливо. Е навіть Те, що ми постійно добре. змінюємося. Завжди добре, дякую. Ми, ми, для нас дуже важливо змінюватись. Ну, мода змінюється, це, це таке мистецтво, яке дуже швидко змінюється. І український тиждень моди, як такий великий організм, велика структура Ukrainian Fashion Week, теж має змінюватися, просто йти от в крок, а ще краще попереду тих, тих подій, які відбуваються як в моді, так і в світі. Я дуже люблю гасло, мода політична, але несоціальна. Тобто ми насправді інколи, <кій> вибачте, дизайнер. Мені цікаво, А мені, до речі, цікаво, як ви вимірюєте для себе успішність кожного разу. От пройшов цей захід такий великий, масштабний. До речі, скільки гостей щоразу там? Середнього? Ну, гостей по-різному: від 12 до 15 тисяч безпосередньо гостей на показах. Але вимірюється це все одно. Для дизайнера кількістю публікацій в медіа і, звичайно, грошима, які дизайнер потім отримує, коли продає свою колекцію. Ага, тобто все, що вкладають, потім воно окуповується і намагаються зрозуміти, от наскільки воно окупилося чи ні. Цікаво. Давайте ну, почнемо. Просто, просто дуже дуже прямий зв'язок, дуже простий зв'язок між тим, що кажуть про дизайнера, який його авторитет в світі. І як він передається, давайте тоді поговоримо ось. Про той захід, який вже в нас буде незабаром. Про 43-й вже Україн... Ukrainian Fashion Week, е, розклад, дизайнери. Ви вже в принципі все це презентували у себе на сторінці. У вас нещодавно була у себе на сайті. у Вас нещодавно була і прес-конференція, де теж розповідали. Розкажіть нашим слухачам, скільки буде, яка програма, скільки буде дизайнерів, скільки підтвердилося е учасників. Дизайнерів буде дуже багато. У нас буде в цьому сезоні 70 дизайнерів. Можливо, навіть і більше ми зможемо презентувати дизайнерів, oh, але. Як вони встигнуть. Всі? Вони встигнуть, тому що Ukrainian Fashion Week запропонує завжди різні формати. У когось це традиційне шоу, от, яке ми бачимо з вами там, в інтернеті або uh -huh. на, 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 на екранах телебачення, да, коли моделі йдуть по подіумам і так далі. У когось це буде презентація, у когось буде інсталяція. Це такі. Е, Простір, в якому будуть якісь витвори мистецтва, наприклад, і дизайнерський одяг прекрасно з ними інтегрується також. А шоу будуть, будуть шоуруми, да, У нас ми, ми завжди робимо шоуруми в підтримку. Дизайнерів аксесуарів, тому що ми вважаємо, що цей напрямок в Україні зараз дуже стрімко розвивається, і нам важливо от трошечки зараз допомогти. Наші дизайнери одягу всесвітньо відомі і успішні. Але зараз набирають силу дизайнери, які роблять сумки, які роблять взуття, які роблять капелюшки і так далі. Так, тому цікаво. всі ці проекти дозволяють різні формати, дозволяють нам зробити. Ем, презентувати дуже багато, дуже, дуже велику кількість дизайнерів. а Самих шоу безпосередньо, до яких ми з вами звикли сидіти в першому ряду. Запрошую в чергове, так, а їх буде 50. Ого. Це теж багато, повірте. Е, крім того, що буде стільки дизайнерів, що будуть такі певні особливості, що ще буде такого цікавого, які будуть іноземні гості, от розкажіть нам такі родзинки. Іноземні гості це завжди важливо, тому що саме вони розносять по світу славу про українських дизайнерів і про Україну. Але коли ви кажете слово важливо, дозвольте мені все-таки на дві хвилини повернути нас в те, що Юкрен Фашник в цьому сезоні буде говорити про важливі для моди речі. Буде говорити про те, що треба споживати одяг дуже свідомо. І ми вважаємо одяг дизайнерів, дизайнерський одяг, альтернативою, так званому фаст фешн коли ти купуєш дуже дешеву футболочку і через п'ять днів її викидаєш, тому що вона або втратила свої якості, або вона вже тобі не цікава, і, і вона коштувала стільки, що ти можеш дозволити її викинути і так далі, і так далі. Таким чином, ми засмітили з вами планету так, що кажуть, що 1 серпня ми пройшли вже цю, знаєте як, не, незворотності, як у літаків. Повернення ресурсів землі. Що ми відновлення вже не можемо да, відновити. На жаль, мода fast fashion, Мода те, що дуже швидко і дуже дешево, і дуже неякісно. Найчастіше Звичай, дуже фаст неякісно. Фаст -фешн. Ну, на жаль, це явище існує, і засмічення за рахунок одягу, які ми намагаємось придбати, а потім він нам не потрібен, відбувається дуже-дуже інтенсивно. А ми багатьма проєктами і багатьма засобами будемо говорити на цьому тижні моди на Ukraine Fashion Week, про Sustainable Fashion і про свідоме споживання. Дизайнери будуть робити колекції із. Старих тканин або шматочків тканин, іншого дизайнера, наприклад, як Юлія Кецелап, це молодий дизайнер, який ще отримала нашу національну премію в погляд у майбутнє в нашому конкурсі, і її підтримав міжнародний бренд Hill. Вони її прямо віддали свій стенд на 5 днів, для того, щоб вона. Показала, як вона із клаптиків тканини інших дизайнерів змогла створити свою власну колекцію. Ми будемо говорити про те, як нам менше і свідомо споживати, ми будемо говорити про те, що є е, програми, не знаю, які зараз нам допомагають в цьому штучний інтелект, е, коли програма створена на те, що навіть е, ви, наприклад, купуєте е, речі в інтернеті, але ви звертаєтесь до допомоги е, віртуального стиліста. І він вам каже, Ілонечка, цього не купуй ні в якому разі. Це буде зайва річ. Ти витратиш гроші і ти засмітиш планету. А оце купуй. Зараз Клас. я тобі все доберу і все тобі віртуально підкажу, що ти можеш купити, що в тебе було, що в тебе є. Клас. І от подивися асортимент, от на цьому зверни на це зверне увагу, а на ць... до цього навіть не наближайся. Зазвичай це коштує гроші, роблять стиль. Ну зараз на Fashion Tech Ukraine, на нашій платформі, де ми розказуємо про інновації в галузі фешн, у нас. Будемо вони будуть представляти цей проект. Автори цього проекту це айтішники українські, що для нас також важливо і престижно. Круто. Крім того, у нас буде великий форум. Зараз скептики вам почнуть писати, що до чого тут мода. Зараз почитаємо. Можу вам сказати, що мода до всього, бо мода дуже хороша трибуна, ем, дуже впливова трибуна для того, щоб говорити в принципі, про різні питання, соціальні в тому числі. І тому наш генеральний продюсер Володимир Чупорук вирішив скликати різні галузі креативної індустрії на форум, і ми хочемо поговорити про брендінг Ukraine. Now». Ми хочемо поговорити про те, що, ви кажете престиж, знання в інших країнах. Нам здається, що якщо всі проекти, але хороші, якісні, які відбуваються за кордоном і презентують Україну, її креативну частину, будуть об'єднані таким спільним брендингом, спільним наголосом, ну, мені здається, що це буде більш успішно і більш, більш впливово. У нас, в принципі, залишається дві хвилини до завершення цієї частини, але можливо встигнемо взяти цю тему. От ви вже сказали про те, що мода це хороша трибуна. Угу. А я хотіла вас питати, про, про е, меседжі, які щоразу ви берете і говорите. Хоч кажуть, що мода це політична, але завжди є що сказати суспільство через моду. От зараз споживати свідомо. В 2014 році, коли почалася війна, коли у нас була така ситуація, от тільки початок цього в Україні, то у вас е, була тема квіти. Ну навіть. Не у нас була, а дизайнери, розуміючи ситуацію, яка є, і розуміючи ну, загальний такий ну, депресивний, да, складний психологічний стан українців, не дозволили собі виступити з трендом, який був актуальний на той час. В світі дуже багато було мілітарії мілітарі. колекції угу. і так далі. І мене вразило прямо до сліз, що українські дизайнери зробили свої колекції з. Квітами зробили їх яскравими, саме надаючи такий ну позитивний настрій, позитивний меседж і підтримку, да, і віру в те, що все буде добре. Спасибі. давайте на цьому поставимо поки що кому. За Кілька хвилин після випуску новин повернемося. Нагадаю, в нашій студії голова комітету Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська. Говоримо ми про український тиждень моди, який стартує буквально за пару тижнів. Готуйте свої запитання. В наступній частині будемо приймати дзвінки. В студії працює Ілона Довгань, радіо НВ, кажемо те, що знаємо. Доброго ранку. Ще раз кажу всім слухачам Радіонве. Дякую, що ви з нами в студії Луна Догань. Продовжимо далі нашу програму. І нагадаю, що ми говоримо з головою комітету Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська в нашій студії. Говоримо про майбутній український тиждень моди, який стартує 31 серпня. Отже, приєднуйтесь, Радіо ви кажемо те, що знаємо. Дозволили нам в бюджеті отримати, в тому числі, і призовий фонд. Половина цих грошей це можливість безкоштовно навчатися в Європейському інституті дизайну, у якого є свої курси і в Барселоні, в Мілані, і не знаю, ще в Римі, є також і в Флоренції. Тому що тому половина от цю, цю, цієї прекрасної цифри, якою я пишаюся, вона має, має на увазі, що людина отримає е, якусь освіту, якісь підвищення своєї кваліфікації. А половина дійсно піде на розвиток, і ми е, дуже як вам сказати, вболівали за те, щоб, щоб дійсно пішло от на, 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 на розвиток того чи іншого бренду, на розвиток бренду переможця. І ми навіть пропонували, що ми можемо за ці гроші також, наприклад, влаштувати консультації у британських фахівців в, в галузі фешн-бізнесу, у піар фахівців і так, далі, і так далі. Зараз переможеться вона із Естонії, вона вибирає, що, що вона хоче, як вона хоче. Цікаво, от Чи складно бути молодим дизайнером в нашій країні? Скільки це потребує грошей? От, зробити. Ну, насправді Ілон ну, не складно. Тому що спочатку треба купити просто е, білий папір і олівці кольорові. Бо у нас є національний конкурс, який існує 19 років, з 2018 років. Це Дотично... Ні, ні, ні. Це конкурс погляд у майбутнє. Наш а, національний угу. конкурс називається. Е, Конкурс молодих дизайнерів, одягу погляду майбутнє. І спочатку треба просто купити папір і олівці, і треба намалювати ескізи, а купити Марко ще. Сорі, є ще один видаток, і відправити нам ці ескізи. І дуже багато дизайнерів, які тепер славні і відомі на всю Україну, на всю Європу, на весь світ, вони починали з цього конкурсу. Ляна Бур'єніна, Володарі цього конкурсу, Іван Фролов, Володарі цього конкурсу, Маша Рєва, володарі цього конкурсу, не знаю, там дуже багато брендів, які, які були переможцями, можливо, не Гран-Прі, а там друге, третє місце в цьому конкурсі отримували. І цей конкурс дає дуже хороший поштовх. Коли ти береш участь в конкурсі, ти не тільки перевіряєш себе і Свій талант. Ти даєш знак оточуючим, е, сигнал, як тебе, такий. Да, сигнал, як тебе оцінили фахівці. Члени журі це дуже фахова, фахова така команда судійська, яка може об'єктивно, без всяких там е, хабарів, сказати чесно, чого ти вартий. І тоді можна е, сприймати участь в конкурсі як перший знак потенційним інвесторам. Не треба лякатись, але потенційним... інвестори на це. Гроші. От я хочу сказати, що першим інвестором багатьох колекцій є батьки, так. друзі, сусіди і так далі. В цьому нічого поганого немає. Ну дивіться, а гроші на е, хотіла сказати шоурум: майстерню, на, на якесь приміщення, так? потім е, на тканини, потім е, на помічників. Це ж все одно треба спочатку десь взяти такий стартап. І коли можна починається... заробити. Е, я згадувала про Івана Фрилова. Е, Іван е, працював стилістом на одному з телевізійних каналів і зароблення гроші вкладав в створення колекцій. Є е, дизайнери, які працювали, наприклад, Машрєва, вона прекрасний ілюстратор, вона малює, вона продає свої ілюстрації, свої роботи, робить колаборації з відомими брендами. А, і ці гроші може вкладати в свої колекції, які вона також творя. Е, Дизайн зараз має дуже багато можливостей попрацювати із глянцевими журналами, із великими вже такими брендами-сталами, і піти на якісь фабрики, які зараз дуже розвиваються, попрацювати там, запропонувати там свою роботу, і потрошку створювати своє ім'я і свій бренд свою компанію 067 670 2057 наш вайбер для текстових повідомлень. Телефон студії 044 237 0353 двісті Вартість дзвінка згідно тарифів вашого оператора. Ну і також ставте питання під нашу онлайн-трансляцію на сторінці Радіон В. У Фейсбук. Нагадаю нас в студії голова комітету Fashion Week е Ірина Данилевська. А от до речі, як ви е ну не буду казати? Не відбираєте учасників на Ukrainian Fashion, Week, тому що ви їх не відбираєте, а вас вони якось переходять, підтверджують. Розкажіть про цей процес, як це відбувається? Дуже коротко, тому що, не впевнено, що слухачам це прям цікаво настільки, але. Для нас, правда, дуже важливо, щоб бренди брали участь у Brand Fashion Week постійно і якомога довше. Тому, звичайно, пріоритетними з'являються в нашій програмі ті, хто вже багато сезонів працюють. Для молодих дизайнерів у нас є дві платформи: одна називається Нові імена, інша називається Fresh Fashion, Свіжа мода. Там умови участі такі більш помірковані, це не дуже дорого коштує, але це якраз такий… З боку Ukrainian Fashion Week вже інвестиційний проєкт, тому що ми хочемо розвивали, щоб українська мода, мода не може без притоку свіжої крові. Ніяк. Ем, е, до нас звертаються дизайнери, наприклад, які не брали участь в Ukrainian Fashion Week. Перше, що я роблю, довго-довго їх відмовляю від цього. Мені дуже хочеться, щоб дійсно для дизайнера, для його маркетингової такої, так, такої стратегії. Було правда важливо взяти участь тижні моди. Насправді люди інколи помиляються, думаючи, що вийшли моделі, а потім вийшов я, а мама в першому ряду поплескали всі, і, і, і це таке от, от це і є вершина моєї кар'єри. Насправді ні, це велика відповідальність і відповідальність, в тому числі, за результат, який ти можеш отримати. Ти маєш Вкластися, зробити колекцію, зробити прекрасне шоу, запросити чудових гостей і про тебе нічого не напишуть, бо ти не сказав нічого нового. І тому от, важливий нюанс, і це останнє вже. А яка... інколи, знаєте, буває так забагато шоу, коли от, е, ти дивишся і думаєш, ну е, це е, дуже вражає. Всі починають про це говорити. Але чи є там щось таке цікаве в плані моди? Бо можна щось там одягнути там, на голову, якось пройти там, всіх вразити. Цього не перевернути увагу. Ага. Але е, ост останній нюанс, просто про який ми маємо сказати, щоб закрити вже цю тему. Е Український тиждень моди, на відміну від деяких інших, просто вони бувають трошечки з різними такими нюансами. Наш тиждень моди дизайнерський. Тобто ми майже ніколи не показуємо комерційних брендів, ми не показуємо комерційні колекції. І коли я відписуюсь дизайнерами, я завжди пишу: у вас прекрасний одяг, але наш тиждень не про хороший одяг, а про а моду. А комерційні це що мається на увазі для слухачів, щоб розуміло? М те, що хоче дуже те, що продати я, те, що хочеться, да, продати, і те, в, в, що ти можеш купити завжди, що ти можеш, можливо, у тебе вже навіть таке є в гардеробі. Uh -huh. Мода от, в тому розумінні, в яку я вкладаю в це, це те, що попереду, це те, що тебе може здивувати, може, тебе, може тобі не сподобатись, може тебе дратувати, може закохати в себе, але точно не залишить байдужим. Це не просто суконька, яка гарно сидить. Це завжди якась ідея, це завжди якась історія. Ну да, особливо якщо суконька от котюр'є, вона може взагалі <гум> одягатися там пару разів за життя, передаватися передавати. Наступні покоління. О, це те про що у нас е, наш, на наш наш меседж про систене болфешени, меседж про, про свідоме споживання. Купіть хорошу річ, Х, бажайте її, відкладайте на неї довго гроші. Вона буде дуже в вашому гардеробі. Потім ви зможете її передати, не знаю, своїй дочці. Але це, це буде це... така одна вагома, Але... вражаюча. Так, да, ну вона там не буде одна, ми теж розуміємо без ілюзій. Але все-таки провірте, ну от так краще, ніж ти купуєш е, в якусь там синтетичну маленьку спідничку, ти носиш її тиждень, потім з'ясовується, що вона вже порвалась, і мама забирає її на ганчірку для вікна. Так, да, 500 речей з інтернету, та нічого, потім ще якраз скидки. знижки. Поговоримо про це докладніше далі в наступній частині, зокрема, і про ваші інші проекти, які ви також робите, про те, наскільки відомі українські дизайнери Кордоном, як вони просувають Україну, все це ми обговорюємо з головою комітету Fashion Week Ірина Данилевська в нашій студії. Про мікрофоні Ілона Довгань, Радіон В кажемо те, що знаємо. Доброго ранку ще раз всім слухачам Радіон В студії Ілона Довгань. Продовжимо далі нашу програму і говоримо про український тиждень моди в нашій студії. Голова комітету Юкреніан Fashion Вік Ірина Данилевська. Радіон В кажемо те, що знаємо. Нагадаю, наш вайбер 067 670 20 57 для текстових повідомлень. Телефон студії 044 237 03 53. 0353. Ну і також можете залишати ваші питання під нашу онлайн-трансляцію на сторінці Радіо НВ Фейсбук. Я ще обіцяла е, вас запитати щодо інших ваших проєктів, що ще робити, що є ще цікавого. Можливо, зараз хтось слухає нас з молодих дизайнерів і почує, захоче приєднатися, взяти участь. Я думаю, що зараз, крім наших безпосередніх проєктів, пов'язаних з фешн, з це Ukrainian Fashion Week і міжнародний конкурс молодих дизайнерів, і національний конкурс молодих дизайнерів, да, ці три проєкти. Я думаю, що для нас таким дуже важливим, і, як мені здається, дуже перспективним для України є наш фестиваль фешн-фільмів, який ми робимо спільно з фільм Фешн-фільми це такі. Такий вид мистецтва, який об'єднує і дизайнерів одягу, і режисерів, і операторів, і музикантів, і, і не знаю, сценографів, стилістів, ну, гримерів. Ну, коротше, там можна об'єднати всіх-всіх-всіх. Всіх-всіх-всіх. -всі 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 і... Це короткий метр. Це зовсім це 30 до трьох 5 хвилин ці фільми. Але ви уявляєте, для того, щоб да? показати свою колекцію в Австралії. Треба замитнити колекцію, ну там домовитись про шоу, замитнити колекцію, відправити її в Австралію, знайти там і так далі. Для того, щоб сказати про свій бренд мовою фешн-фільму в Австралії, треба натиснути в інтернеті тільки «Сент» і Все. Тобто Класно. це дуже хороший комунікатор. З одного боку, з іншого боку, це дуже хороший такий ну, піар і маркетинговий хід для будь-якого фешн-бренду. А з третього боку, це все-таки якраз от про філософію, про душу бренду, про те, що інколи люди пишуть, і пишуть, і пишуть багатьма словами в своїх прес-релізах. А насправді, подивившись цей маленький фільм, ти більше розумієш про дизайнера і про його бренд, і про що його колекції. Ну, вони я дуже люблю це вони виставлені у вас на сайті. Тобто, от навіть просто натиснувши тут на всі ці лінки, вони активні, можна навіть їх подивитись. Можна подивитись, да, це фіналісти від останнього конкурсу. І до речі, теж журі. Ми завжди прискіпливо обираємо членів журі. Тут також дуже авторитетні члени журі. Про Одесу розкажіть про Одесу? задоволення. Здесь ем, Holy Day Fashion да, з 2007 року ми проводимо цей проєкт в Одесі і створили його колись для того, щоб підтримати дизайнерів в це міжсезоння з їхніми круїзними колекціями. Ем, Одеса завжди радо приймає Holiday Fashion Week, Ми там давні такі і, і улюблені, скажімо, як, як проєкт, ну і як команда також. Цього разу було дуже багато гостей. Цього разу ми з таким особливим знаєте, піететом говорили про те, що ми представляли шість одеських брендів, і це важливо, що ми підтримуємо от одеську школу, якщо можна так говорити, та одеську школу. Фешн. Ну і Наші метри, наші відомі дизайнери також приїхали в Одесу, показали. Дуже багато красивих колекцій, ну і завжди родзинкою є фінал національного конкурсу молодих дизайнерів, погляду майбутнє, який теж відбувається в Одесі. Як ви просуваєте українських дизайнерів за, кон... за кордоном? Де і як нас знають? Тому що я знаю, що, наприклад, у вас була українська платформа там на виставці Next в Парижі, потім в Мілані, потім в Лондоні. Що ще як допомагаєте? Як взагалі? Наскільки наших знають? Ну, якщо можна, почну з кінця. Uh -huh. e, наших дуже добре знають. І як, як Ukraine Fashion Week сама як платформа, як ми кажемо, в які, на якій українські стає світовим, за рахунок того, що ми і запрошуємо міжнародних журналістів, і дуже багато розсилаємо інформації про те, що відбувається на Ukraine Fashion Week, За рахунок цього знають, але і дизайнери. Дуже багато працюють з тим, щоб вони були знаними і такими авторитетними, відомими за кордоном. Зрозуміло чому? Тому що ринок дизайнерського одягу він достатньо складний, і Україна не виключення, що Україна не може як ринок забезпечити повністю там, от купівлю всіх дизайнерських колекцій в тій кількості, які дизайнери хочуть. Звичайно, всі світові дизайнери вони працюють. В світі, тому вони і світові. І ясно, що щось купують в Україні, щось купують в Великобританії, у Франції, в Італії, а щось, наприклад, когось дуже любить Близький Схід, від когось захват в захваті Японії, від когось в захваті США. Що для мене дуже важливо, це те, що щоб ми з вами розуміли, це навіть не просто ну, експорт, від якого там, відсоток іде державі. Це не просто робочі місця, хоча це круті, хороші, красиві, чисті робочі місця, особливо для жінок, а для жінок важливо мати хорошу і цікаву і таку ну, естетичну і приємну роботу. Це е, ми говорили про меседжі сьогодні це прям матеріальний меседж. Людина купує в будь-якій частині світу, вона може купити річ, де буде написано «Made Мейден Україн. І в неї вже є враження про нашу країну. Вона вже розуміє, о, це гарно, це якісно, це цікаво, це симпатично, я це купую. це хороший мені Це позитивний меседж про країну, да, просування да. країни. І це абсолютно така, ну як вам сказати, ну, от, от, от практична, практична річ. Людина вже вибрала. Вона з цим пальто, або з цією сукрією вишиванкою, або вишиванкою, або з цією полічкою. Вона вже вибрала Україну. Ми з вами перемовлялися під час паузи, коли була, була новини. Щодо Ще Щодо вишиванок, і це був прекрасний сплеск. Він був зумовлений там і, ясно, і політичними подіями, там, і, і естетичними, і так зірки зійшлись. І наші дизайнери прекрасні. і Вітекін, там як, як лідер цього руху, яка привнесла в найвищі такі найбільш рефіновані шари фешн індустрії, світової, моди моду на, на вишиванки, а і, і потім вона стала масовою, і масові бренди, там, манґа, чи хтось вже показували uh -huh. теж вишиванки і так далі. Але... Так і іноземні дизайнери теж у себе використовували потім в да, колекціях. Без, да, да, і Гальяно використовував і так далі. Там, звичайно, було намішане українське з румунським і так далі. Але ми йому вибачаємо, головне, uh -huh. що uh -huh. такі наші Я, там, да, елемент. Елементи він взяв. Але я хочу сказати, що не, не треба рвати на собі волосся і казати, що от там втратили вже свою хвилю, нічого ми не втратили, все гаразд. І зараз так само можу всі свої компліменти, всі свої слова, подяки і пошани висловити команді Руслана Багінського. Це львівський бренд і львівський дизайнер Руслан Багінський, який робить капелюхи. він дизайнер капелюшків. Всі зірки, всі е, не знаю, інфлюенсери світової моди mm -hmm. вважають зараз за потрібне мати, mm -hmm. мати, мати mm -hmm. капелюшок від Руслана Баїнського українського хлопця і підробляти. Підробляти, ну, на жаль, да, ми, на жаль, від цього не застраховані. Це вже справа нашої совісті. Та, фаїх, Але речі круто, що наші тренди ось так розвиваються і так, так впливають. Так, Коли Мадонна для зйомки, для італійського вок, по-моєму, ну, вибачте, якщо я помилилась, uh -huh. для зйомки використовує ці капелюхи і пише про це, там пишуть всі, всі ці блогери пишуть про це, що як вона там на знімальному майданчику знаходилась. В цьому капелюшку це, це теж розумієте? Поруч з цим, поруч, з начебто такою ну, світською, легкою інформацією, все одно звучить слово Україна. І добре, що в такому контексті. Добре, що в такому контексті. Звичайно, мені би да, хотілося ми говорили про, про те, що зараз всі все одно говорять про про, про, сінцове, про те, наскільки це важка ситуація. І болюча для кожного, я сподіваюся, я вірю в те, що для кожного українця. Ми, до речі, теж були в на міжнародному конкурсі молодих дизайнерів футболках Фрісінсов. Я бачу, у вас є аватарка теж на Фейсбуці. Ну, так, да, але ми, ми це зробили спеціально для того, щоб показати тим міжнародним журналістам, це було 20 журналістів з 20 країн світу, щоб, щоб вони прочитали наші футболки, щоб вони нас фотографували, вони про це написали. Українці про це знають. Але я про те, що нам е, дуже важливо. Всередині країни і зовні видавати позитивну інформацію про країну. і українські дизайнери прекрасні ньюсмейкери но позитивних новин. Да, чудово. Які у вас є ще проекти? Тому що от я, наприклад, читала про те, що деякі дизайнери відмовилися від використання натурального хутра, і це так називають такий тренд на гуманність. І це буде ось в наступному році, на е, коли вже, очевидно, буде там зимова колекція, або, хоча, в принципі, це, мабуть, не має значення. Це насправді не має значення і о, в Україні е, назвати це модою навіть якось е, або трендом не повертається в мене язик, але е, не знаю, там Іраджус, наприклад, вона ніколи в житті і не використовувала ні хутру, ні, ні натуральну шкіру. Е, Наташа Камінська зараз вводить потрошку в Україну і в світ моду на е, Гуні. Угу. Це це українське національне, давнє ремесло, давня технологія. Коли цих овечок їх не вбивають, їх не треба вбивати, їх треба підстригти і з цього зробити натуральне, але натуральне хутро, але не розумієте, да? але тваринка жива, воно сплітається. Е, і вони виходять і хутро. Але не хутро. Всі живі, всі щасливі, всім тепло і всім красиво. Вони позитивно відчувають. Так, і мені дуже приємно, що ці технології Україна зараз дає світу. Це наші національні традиції, які просто були ну, невідомі, були не популярні, а зараз ми їх популяризуємо. І дякую от Олександру Тодорчуку, він наполіг на тому, щоб ми написали, прямо подали заявку в цю всесвітню. Асоціацію брендів, які не використовують хутро, от зараз не знаю там 20 два десятки українських брендів входять в цю всесвітню асоціацію, яка не використовує натурального хутро. Є тут запитання щодо виробництв, Наскільки велика індустрія, але я думаю, що ми вже майже протягом години про це говоримо і вже зрозуміло, наскільки це масштабно, наскільки це велика індустрія. Тут під трансляцією в Фейсбуці вам багато передають вітання, захоплюються. Ой, так що спасибі. Ну на жаль, вже так швидко час пролетів. Маємо завершувати з вами. Просто миттєво. Спасибі. З вами теж І дуже цікава тема, і дуже приємно, що Україна, як ви сказали, такий меседж з нашої розмови, що Україна в пози. Кутивному контексті звучить в світі і роблять це ось за допомогою наших українських дизайнерів. Дуже дякую. І вам дякуємо за те, що ви робите вже 21 рік і зрозуміло, чому вам в 43-знову хвилюючи. Я дуже сподіваюся бачити вас на Ukraine Fashion Week. Ми дуже сподіваємось, що вас захопить і надихнуть. Колекцію українських дизайнерів, ви будете розказувати Запрошувати те, що будемо знаєте. будемо їх в ефір. Да, так. І ви будете розповідати Дякую. про них те, що знаєте особисто. Голова комітету Ukrainian Fashion Week Ірина Денлейська була майже годину в нашій студії. Відповідала на наші запитання. Дякую всім, хто писав, хто нас слухав. В студії працювала Лона Довгань. Ну і як кажемо, «Радіо НВ». Кажемо те, що знаємо. Радіо НВ.